Цього року новинкою таки стане міське чаювання в парку Шевченка. У нас буде чемпіонат Хмельницького по рибальству. Фестиваль буде вирувати своїм життям в той час, як по вулиці Проскурівській буде також декілька своїх локацій, які і будуть передбачати і концертні виступи, і так само будуть павільйони такі локації, які будуть висвітлювати досягнення міста Хмельницького за останні роки. Ще одною такою родзинкою святкування буде створення 20-метрової композиції на полотні «Щасливий день Хмельницького». Буде у нас і презентація класу, не класу, а студії анімації. У нас в місті, виявляється, є людина, яка з дітками створює мультики, тому ми хочемо це висвітлити в перший день біля першої музичної школи, а в другий день це буде німе кіно.